Здоровенькі були й любі глядачі. Це дуже цікаве поєднання, яке неодмінно захочеться спробувати. Підчеревина, цибулька, картопля і ще один цікавий складник. Ми в цьому відео відтворимо давню українську страву під назвою коцюрба. Ароматна, смачна та поживна. І як вона апетитно перемішується. Ви на каналі «Наші бесаги», де ми візуалізуємо українські народні страви, як сучасні, так і більш давніші. Не забувайте ставити вподобайку, якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відео. А ще не забувайте про поширення, бо це допомагає єднатися навколо добрих справ. Це книга «Жук» – жива українська кухня з рецептами страв з різних куточків України, які були зібрані особисто авторкою. У книзі навіть є підпалка, яка популярна у нашому селі. І саме з цієї книги ми й взяли рецепт коцюрби. Перший наклад був у розмірі 500 примірників. Ольга Павленко, авторка цієї кулінарної книги, підписувала себе як Оля Кольорова. Мала власну студію образотворчого мистецтва і всі малюнки до книги створювала власноруч. В травні 2022 року Ольга на своєму ютуб-каналі виставила відео, що її праця вже надрукована. Але на превеликий жаль, вона за своє життя не продала жодного екземпляру своєї книги. 27 червня того ж року російські війська здійснили ракетний удар по ТЦ «Амстор» в Кременчуці. Внаслідок цього терористичного обстрілу загинуло 22 людини. Серед загиблих була і Ольга Павленко. З моменту цього терористичного акту з боку російських окупантів пройшло вже більше року. І Збройні сили України продовжують боротьбу за українські території. І нам не можна забувати, що для перемоги потрібно бути об'єднаними. Люди в тилу мають кожен день допомагати тим, хто захищає нашу країну на фронті. Ми нещодавно долучились до збору на два позашляховики і просимо вас теж долучитися. Кожен ваш донат допоможе якнайшвидше закрити цю потребу для 17-ї танкової бригади на Бахмутському напрямку та добровольчого групування на Запорізькому напрямку. Всі деталі та посилання на банку в описі та закріпленому коментарі. І не забувайте, будь-яка сума важлива. Якщо немає можливості допомогти грошима, то лайк, коментар та поширення теж в якійсь мірі допоможуть. Отже, приготування страви починається з замішування тіста на галушки. Беремо кисле молоко і починаємо творити майбутню страву. Додаємо туди соду та сіль. І починаємо поступово підсипати борошно, щоб замісити пружне, але не тверде тісто. Коли тісто замісили, даємо йому трохи відпочити. А тим часом ставимо варитися картоплю, яку перед тим нарізали десь на 4 частини. Воду підсолюємо. До речі, у книзі «Жук» відразу наведено два варіанти приготування цієї страви. Ми у відео показуємо один з них, де картоплю готують до напівготовності. Поки картопля вариться, робимо галушки з тіста, яке вже трішки постояло. Робимо невеличкі кульки і складаємо їх на дошку. У книзі зазначено, що дана страва походить з Полтавщини та Середнього Придніпров'я. Напишіть нам, з яких ви країв і чи ви пам'ятаєте про таку страву у своїх родинах. А можливо, ви ще досі таку готуєте. Якщо не чули про коцюрбу, то пишіть про свою улюблену страву з картоплі. До речі, на каналі ще є рецепт лінивих вареників, або, як ще кажуть, палюшки з сиром. Забираємо напівзварену картоплю і тепер варимо галушки. Поки готується, ріжемо підчеревину. Тепер можна приступати до третього фінального процесу. На сучасній кухні чи навіть в печі на вогні ці всі процеси можна робити паралельно. Але так як наша піч була на реставрації, то довелося це робити на вогні, щоб задіяти хоч якось той інструмент, чи з якого названа ця страва. Коцюба, коцюрба, кочерга – це, власне, той інструмент, за допомогою якого потрібно було вправно пересовувати баняки в печі, щоб приготувати такий поживний та смачний обід. Викладаємо підчеревину і починаємо смажити. Ми цю смакоту з'їли і нам дуже сподобалось, але багато з вас може подумати, що ця страва дуже калорійна. Якщо ви через це не захочете її готувати, то давайте зробимо так, щоб вона все рівно принесла користь і зіграла свою роль в майбутній перемозі України. Поширте це відео та долучайтеся до збору на два позашляховики. Давайте перетворимо ці віртуальні калорії галушок, сала, картоплі в реальну допомогу Збройним силам України. Ми сильні, коли єднаємося заради добрих справ. Мобільність на фронті – це виграний час для наших військових і збереження життів. Коли підчеревина трішки підрум'янилася і випустила жиру, кидаємо до неї нарізану цибулю і продовжуємо готувати до напівпрозорості цибульки. Підсолюємо та підперчуємо.
Половину вишкварок з цибулею забираємо до другого варіанту куцюрбу, який ви зможете знайти на міжнародному каналі. Додаємо напівзварену картоплю і все разом продовжуємо обсмажувати. До речі, в попередньому відео ми виставляли картопляну страву з гуцульських країв. Це був бурник села Брустори. Тепер докидаємо порцію галушок і все файно періодично перемішуємо. Додаємо пікантності до нашої страви у вигляді червоного перцю та часнику. Беремо або свіжий, або сушений перець та кришимо в сковороду до всіх наших складників. Туди ж додаємо порізаний або почавлений часник. Ще смажимо кілька хвилин, можна навіть з накритою кришкою, і забираємо з вогню. Посипаємо щедро зеленню, можна навіть більш щедріше, ніж на відео. До куцюрби добре 100-200 грамів будь-якої української... Так-так, припускаю, про що ви подумали, але я про квашенину. На цей раз це були квашені яблука, рецепт яких ми виставляли кілька відео тому. Рецепт таких яблук у книзі Жук теж зустрічається, і, до речі, вони теж виходять трішки п'янкі. Дякуємо, що додивилися відео до кінця, дякуємо всім, хто підтримує канал своїми діями, і особливо подяка тим, хто підтримує канал фінансово. Без вас наша діяльність була б неможливою. Долучайтеся до збору на позашляховики, бережіть себе і своїх рідних. Слава Україні!